Доброго дня усім тим, хто, чуючи слова «червона калина», одразу уявляє собі несоковиті терпкі ягоди. І хоч наш народ веде боротьбу за те, щоб вона не хилилася, не ту пісню, яка на устах кожного українця від початку повномасштабного вторгнення. Тим, заради кого ось уже 30 років виходить на сцену народний аматорський колектив української пісні «Червона калина» Вовчківського сільського будинку культури. Ми раді вітати в цій залі тих, хто йде з ним від початку. Тим, хто лише частину шляху був із ним. Тим, хто зазирнув у гості і, звісно ж, усім своїм прихильникам. Адже саме завдяки вам колектив був, є і буде. Нам надзвичайно приємно, що сьогодні на цьому святі присутній і голова Переяславської міської територіальної громади В'ячеслав Саулко, його заступник Оксана Степаненко та секретар Переяславської міської ради Лідія Оверчук. Тож ми готові розпочинати. А для колективу все почалося ще в далекому 1994 році з ідеї на той час секретаря сільської ради Світлани Радченко, яку раду підтримала головний бухгалтер сільської ради Світлана Корнієнко. Ну, а щоб вирахувати найспівочіших дівчат та хлопців у селі, не обов'язково бути детективом. Варто було лише завітати на одне з родинних свят, які, звісно ж, не обходилися без пісень. Отак і почав свій шлях новостворений колектив. Першим його музичним керівником став Василь Петрович Вовчанівський, а вже з 1996 року його незмінним керівником є Валентин Григорович Гордієнко. Керівник незмінний, а от склад учасників мінявся. І кожен вносив щось нове і самобутнє у багатоголосся «Червоної калини». Але є ті люди, чий спів без сумніву був окрасою колективу, але залишився лише в нашій пам'яті. Адже, на жаль, їх земний шлях закінчився. Але пісня Миколи Сяська, Олексія Романенка, Олексія Чорненка, Василя Гугляка, Миколи Розовика, Василя Ющенка, Анатолія Тригуба, Бориса Литвина не стихне, адже її підхопили інші. Але 2 роки тому існування колективу могло припинитися. Адже з початком повномасштабного вторгнення загроза нависла над Україною і усім українським. Але завдяки непоборній силі, героїзму, витримці та відданості наших воїнів, завдяки мужності і самовідданості наших титанів, колектив «Червона калина» має можливість продовжувати працювати, творити і дарувати людям пісню. Та, на жаль, для багатьох наших воїнів фінальний акорд прозвучав на полі бою. Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять тих, чия пісня залишилася недоспіваною, аби наша могла звучати на повен голос. Їх більше немає з нами, але вони назавжди у нашій пам'яті і наших молитвах. Для спільної молитви за Україну я запрошую настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці отця Михайла. Вітаю учасників творчого колективу з ювілеєм, всіх, хто тут зібрався сьогодні для того, щоб відзначити і розділити цю радість, всіх нас, українців. Я згадував, коли йшов на це свято, згадував свою покійну маму.
вже більше 30 років, як вона ще була молодою. Вона теж брала участь в підтримці традицій українського народу в такому колективі самодіяльному, який плекав творчість, народну творчість українського народу. Але оскільки це було початок 70-х років, то її мама розповідала, що її постійно викликали в певні органи, які слідкували в той час, і запрошували, і наполегливо радили їй відлучитися і приєднатися до правильного колективу, який буде розбирати і співати правильні совєтські пісні. І в наш час стало не легше жити, бо тоді КДБ працювало, можливо, не так відкрито, як зараз. Зараз нас просто хочуть знищити фізично зброєю всякою доступною. І все одно ми боремося, все одно ми живемо, і все одно ми любимо нашу Україну, і співаємо українською мовою, і молимося в українській церкві українською мовою. І я бажаю, щоб в цьому колективі «Червона калина» і в інших усіх колективах, які підтримують творчість і підтримують історію українського народу, щоб ніколи не було таких неприємностей, і щоб завжди любов зігрівала вас, і ви щиро любили свою рідну країну, народ і свою творчість. Хочу тепер попросити вас піднятися для прочитання молитви. Господу помолимось, Господи помилуй, владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі і мир подав родові людському, даруй нині мир рабам Твоїм, вкоренив нас страх Твій і любов до батьківщини, і любов один до одного, загаси всякий розбрат, відверни всі спокуси та незгоду, настав, Господи, тих, хто при владі стоїть, весь народ наш український, про нашу державу, про військо, церкву і усіх людей добре піклуватися, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів, загарбників та супротивників, милостивий Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає, і припини всяку пошесть згубну, лікарю душі тіл наших, дай одужання хворим, підведи з ложа недуги і страждань, благослови, Господи, укріпи і захисти благодаттю всіх, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих і поранених дома і в лікарнях. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за воїнів наших, що мужньо борються і захищають, за вдовиць, сиріт, скалічених, немічних і за всіх, хто Твого милосердя і допомоги потребують. Особливо просимо за тих, хто від війни і нашестя чужинців постраждали, тих, хто в полоні і несправедливому ув'язненні перебувають, від кайданів і в'язниці визволи, і від усякого лиху лиха їх врятуй. Благослови, Господи, Україну, президента, владу і всякий весь народ наш, усіма благами духовними і земними за потребою обдаруй, бо Ти єдиний всесильний і людинолюбний, ми Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай Господь благословить сьогоднішнє наше зібрання і всю творчість вашого колективу, нашого села і нашої України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую вам. 30 років на сцені. Це не просто цифри, це ціла епоха, наповнена мелодійними піснями та щирою українською душею. Щоб так довго залишатися на сцені, колектив повинен функціонувати як єдиний злагоджений організм. Це не значить, що учасники мають бути схожими чи, боронь Боже, однаковими.
Навпаки, вони всі абсолютно різні і надзвичайно яскраві, кожен по-своєму. І, на мою думку, для опису цього колективу підходящими є рядки Василя Симоненка: «Ми – це не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних». І сьогодні ми залюбки познайомимо вас трошки більше з кожним із цих всесвітів. Тож ваші оплески людині, для якої літо не закінчується ніколи, адже вона навчилася буквально законсервовувати його смак у банках за найоригінальнішими і найсмачнішими рецептами. І, можливо, її секрет саме в тому, що робить вона це співаючи. Катерина Тригуб, на цій сцені ваші оплески! Людина, яка вже встигла перерахувати, скільки глядачів у цій залі. А що ви хочете? 28 років стажу на посаді головного бухгалтера – це вам не жарти. І оскільки вас тут багато, то й оплески для Світлани Корнієнко мають бути гучними. Перефразуємо відомий вислів і вийде: скажіть мені, хто ваш староста, і я скажу, яке у вас село. Так от, дивлячись на вашу старосту, стає зрозуміло, що окрім інших чеснот, Вовчків ще й надзвичайно співоче село. Тож ваші оплески жінці, яка об'єднує оригінальною ідеєю, підтримує жартом та вірою у краще майбутнє весь колектив, Тетяна Постолюк. Ну а далі я запрошую на цю сцену людину, для якої репетиційний процес не закінчується і вдома. Адже вона не просто права рука музичного керівника, а й його кохана дружина. І, звісно ж, найкраща теща для свого зятя – Ярослава Гордієнко. Молода та енергійна, завзята і до роботи, і до пісні. Жінка, яка вправно керує не лише авто, а й власним чоловіком. Людмила Бідак, ваші оплески їй. Людина, яку позитивом та радістю заряджають її дошкільнята. А вона, в свою чергу, ділиться цими емоціями з усім колективом. Людмила Розовик, ваші оплески їй. Ну а далі я запрошую на цю сцену людину, яка хоч і не має жодного відношення до стоматології, але легко вправить щелепу тим, у кого вона якась не така, а ще уміло спіймає суржик у розмові та навчить вас солов'їної. Світлана Глоба, ваші оплески їй. Відповідальна, молода, креативна запальничка, яка з 3 років на сцені. Ваші оплески танцюючій співачки і співаючій танцівниці Вікторії Корнієнко. Мама, бабуся, дружина, господиня і кожен з цих найпочесніших для неї титулів точно слід писати з великої літери. Валентина Романенко, ваші оплески їй. Щоб бути багатодітною бабусею 5 онуків, потрібні сталеві нерви, які можуть забезпечити лише регулярні медитації. І вона медитує з голкою в руках. Як наслідок, і бабуся чудова, і у вишивці майстриня Ніна Шеремета. Ваші оплески їй. Людина, яка робить усе, що в її силах, аби квітли не лише троянди у її саду, а й культура рідного краю, бо саме вона плекає любов та повагу до неї у молоді села. Надія Мель, ваші оплески їй. Справжній рятівник і за професією, і по життю Василь Черненко. Оплески козакові. І ще один бравий козак, дбайливий господар, спів якого так само солодкий, як і мед з його пасіки, Микола Тригуб.
Ну і врешті людина, якій би позаздрив сам султан Сулейман. Адже навіть у нього в оточенні не було таких чарівних панянок, як у музичного керівника колективу Валентина Гордієнка. Ваші оплески керівникові колективу. А разом це одна велика дружня сім'я, частинкою якої є і кожен з вас. Адже без вашої підтримки, допомоги, без ваших оплесків нічого б цього не було. Тож єднаймося, люба родино, народний аматорський колектив української пісні «Червона калина». Ваші оплески їм. І Павло Рекун на цій сцені. Здається, зараз ми єдині як ніколи, але все-таки декого бракує. Адже сьогодні, на жаль, на сцені ми не бачимо Тетяну Бородіну, яка є частиною не лише колективу «Червона калина», а й нашого війська. Та ми всі щиро віримо і молимося, що вона скоро змінить піксель на концертний костюм. А всі матері врешті дочекаються додому своїх синів і доньок живими та неушкодженими. Саме про це пісня «На городі коло хати». На городі коло хати тільки вечірка де виглядає сина мати і з війни армії не йде. Виглядає сина мати і з війни армії не йде. Повернуся, як закінчу
бояться мої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Віримо, що невдовзі наші воїни змінять поля бою на пшеничні поля. Поле моє, наступна пісня для вас. Небеса журавлями,
поля засіватимуться, біля хат у садах, за родинними застільнями збиратимуться усі сім'ї. Нехай так і буде, неодмінно. А наступна пісня для вас – «Біла хата в саду». Народний аматорський колектив української пісні «Червона калина» під керівництвом Валентина Гордієнко. Давайте ще раз оплесками подякуємо їм за їхніх спів. І ми ще обов'язково побачимо їх сьогодні на цій сцені. Надзвичайно цінним є те, що сьогодні в цій залі не так багато порожніх місць. Але є двоє людей, яких учасники колективу дуже хотіли б бачити серед глядачів. Та, на жаль, їхні місця назавжди залишаться порожніми. Це Сергій Борисович Печенюк і Сергій Іванович Мель, які повернулися з війни на щиті. Вони більше ніколи не прийдуть на концерт з букетами. Тому сьогодні квіти несуть до них, до їхніх могил. Thank you.
їх більше немає в світі живих, але вони продовжуються у своїх дітях та онуках. На сцені учасниця любительського об'єднання творчі Вовчківського сільського будинку культури онучка Сергія Івановича Катя Мель. Чужому конверті те, що так у листі згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо вітає, і як сніг неймовірно блищить, не спіши, най вона зачекає, ще мить, пригадай той садок коло хати. Ваші оплески для Катрусі Мель. Невідомо, як легше співати у великому колективі чи сольно, невідомо мені, і також вирішили знайти золоту середину Тетяна Постолюк, Світлана Корнієнко та Ярослава Гордієнко, які не співають зараз сольно і не з усім колективом, а об'єдналися у ще один міні-колектив. Тож зустрічайте на цій сцені тріо «Калинове намисто» з піснею «Ти підеш горою». Ваші оплески для них. Ой,
очі, а я при долині. Ой, я вірне пара, ой, я вірне пара, червоні калини. Моя калинонько, куди ж ти повернеш, куди ж ти повернеш, куди я воронько? Ярослава Гордієнко, Світлана Корнієнко, Тетяна Постолюк, а разом вокальне тріо «Калинове намисто». Проводжаємо їх гучними оплесками, шанувальники рвуться на сцену. Оце і є справжній успіх. І поки наші козаки воюють на фронті, наші діти, підростаюче покоління, теж не забувають, що вони козацького роду. І підтвердженням моїх слів стане хореографічна композиція «Засвіт встали козаченьки» від учасників любительського об'єднання творчі Вовчківського будинку культури. Постановка Вікторії Корнієнко, яка, до речі, теж є учасником колективу «Червона калина», і її ви на цій сцені уже бачили. Тож зустрічаємо оплесками наших дітей. Засвіт стали козаченьки покід полуночі. Заплакала дівчиноніка свої ясні очі. Заплакала дівчиноніка свої ясні очі. Не плач, дівчиноніка, не плач, не журися. Краще задзвонило, бо помолися. Краще задзвонило, бо помолися. Світить місяць над водою, а сонця немає. Мати сина в доріжинку слізно проводжає. Мати сина в доріжинку слізно проводжає. Ой, радовище я пила мати, ще раніше вернусь.
вечері вернусь, що як одино. Приймеш мою дівчиноньку, як рідну дитину. Приймеш мою дівчиноньку, як рідну дитину. Не плач, не плач, не вдуріться, хто не впадайте. Загромікінь вороненькі, на тут сподівайте. Заграв мікінь вороненьки, назад сподівайте. Любительське об'єднання «Творчі» Вовчківського сільського будинку культури. Керівник Вікторія Корнієнко. Давайте ще раз гучними оплесками подякуємо цим дівчаткам. Ну а «Червона калина» – це не просто колектив української пісні. Це справжня скарбниця української культури, де бережно зберігаються та примножуються найкращі традиції нашого народу, який попри всі печалі, які історично траплялися на його шляху, завжди знаходив у собі сили посміхатися. І я сподіваюся, що співаючи наступні пісні, усмішки на ваших обличчях бачитимуть і учасники народного аматорського колективу української пісні «Червона калина», який я знову під ваші гучні аплодисменти запрошую на цю сцену. Пісня «Соловей Котьохка» звучить для вас. Сама така була, щепа
батько знає, та й почитає на того сумом'я. Солодейко тьовка, серденько овка, ой, мамо, матінко моя, серцем благаю, пусти до гаю, слухати сумом'я. Солодейко тьовка, серденько овка, ой, мамо, матінко моя, серцем благаю, пусти до гаю, слухати сумом'я. Серцем благаю, пусти до гаю, слухати сумом'я. Ну а учасники аматорського колективу української пісні «Червона калина» соловейками тьохкають у кожній своїй пісні. І наступна «Через сад виноград» теж не виключення. А ми продовжуємо наш концерт. Хто знає слова, підспівує, хто не знає, підтанцьовує. Ой, у полі криниченька. Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченко, свого коня накуває, та й на мене поглядає. Вип'єш воду із відерка, та й залишиш своє серце. Вип'єш воду із відерка, та й залишиш своє серце. Ти дівчино чорноброва, до душі твоя розмова, серце моє ти пізнаєш, ти якщо вірно покохаєш. Серце моє ти пізнаєш, ти якщо вірно покохаєш. Я би рада покохати, тільки ти ж такого взяти. Що до мене серце минув, і кохав одну єдину. Що в мене серце минув, і кохав одну єдину. Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько, свого коня.
кохає свого коня, напугає, та й на мене поглядає. Ну а далі до вашої уваги інформація, в яку дуже важко повірити. Середній вік учасників цього колективу – 53 роки. Але пісня «Жива вода» багато чого пояснює. Ваші оплески для народного аматорського колективу української пісні «Червона калина», який ми проводжаємо за лаштунки. І нехай вони не змовкають і для Тетяни Постолюк, Світлани Корнієнко та Ярослави Гордієнко, які залишаються на цій сцені, виходять на неї знову і дарують вам пісню «Вийшли козаки коней напувать». Тріо «Калинове намисто» на цій сцені. Стали косаки, дівкам жартувати, дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене любо з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене любо з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої косаки сілили у бою. Тільки одного я косака люблю, за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю.
за нього заміж я піду. Що ж тобі робити, хлопця молодця, у такі образи їм не до лиця. Дівчина мила, чорна я проба, ти ж мене любо з розуму звела. Дівчина мила, чорна я проба, ти ж мене любо з розуму звела. Хоч уж мій коню дружа городи, ти ж мій товариші учителі. І каже мій коню, що мені робить, без твої дівчини я не можу жити. І каже мій коню, що мені робить, без твої дівчини я не можу жити. Вийшли козаки, коней накувать, стали козаки, дівкам жартувать. Дівчина мила, чорна я проба, ти ж мене любо з розуму звела. Дівчина мила, чорна я проба, ти ж мене любо з розуму звела. Тріо «Калинове намисто» у дорогоцінній оправі з музикантів колективу. Ваші оплески їм. Давайте ще раз привітаємо їх з 30-річчям колективу і подякуємо. Той, хто не співав у колективі, хто не відчував цю причетність до творчості, до пісні, ніколи не зрозуміє, що рухає людьми, які кілька разів на тиждень збираються разом, щоб присвятити себе мистецтву. Але дівчина, яка наступною вийде на цю сцену, чудово це розуміє, адже вона співає і в колективі, і, як сьогодні, сольно. І головне, вона розуміє, для чого. Тому що сьогодні усі ми славимо Україну як тільки можемо, тим, що вміємо робити найкраще. Для неї це спів. І зараз ви у цьому переконаєтеся. Зустрічайте на цій сцені Юлія Шинкар під ваші оплески. Країна, ми всі одна родина, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Людина, то є моя країна, збережіть її. Ми вільний народ, сильний народ,
могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, смерть ворога. Слава Україні, слава Україні, слава Україні, смерть ворога. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворога. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворога. Слава Україні! І слава її величному народу і колективу «Червона калина». Я від себе хочу побажати вам натхнення, нових пісень, нових звершень, здоров'я і, звичайно, бути щасливими від того, що ви робите. Бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крило. Хай кожен теплий вечір дарує вам любов. Нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день. Зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється воду грає, дітей щасливий сміх. Примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. Кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надай сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Юлія Шинкар, проведжаємо її оплесками. 30 років – це ще так мало з одного боку і так багато, якщо розглядати з іншого. Позаду десятки концертів, де кожна нота, кожен акорд був спробою втілити почуття і емоції через пісню. Кожен концерт унікальний по-своєму. На цьому шляху були моменти великих успіхів, коли зал наповнений аплодисментами та вигуками захоплення, і миті розчарування, коли здається, що світ зупинився і музика єдине, що тримає. Позаду безліч днів, присвячених збору коштів для потреб Збройних сил України. Миті, коли час розтягувався, а душа відлітала разом із мелодіями. Кожну творчу зустріч, заходи, концерти колектив об'єднує навколо себе людей, які єдиною силою вірять в переможне майбутнє нашого народу. Адже за період благодійних зустрічей було зібрано близько 100 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Збір триває і сьогодні. Скриньку ви можете побачити біля дверей. Ми розуміємо, що іноді усі ми хочемо в своїх кімнатах закрити наглухо штори, закутатись в теплу ковдру, сховатися від новин. Я знаю, комусь, напевно, давно вже набридли збори, бо ніби ж купляли дрони і є вже мільйон машин. І нібито може здатись, що це все не наша справа, що штори закриють міцно на цілий наш зріст вікно. Та світло тримають хлопці, щоб в вікнах було яскраво, щоб вдома сміялись діти і в хаті було тепло. І я ці міняю вірші, складаю слова рядками, щоб вас попросити, друзі, зробити помітний вклад для хлопців, що свої спини тримають за нас і з вами. Хай буде, немов за вірші, маленький для них донат. Я впевнена, що у гаманці кожного з вас знайдеться та сума, яку вам не шкода віддати за нашу перемогу і за те, щоб її ціна більше не вимірювалася людськими життями. Тому я закликаю вас долучитися до нашого збору, а на сцену я знову запрошую народний аматорський колектив української пісні «Червона калина» під ваші оплески. Для вас звучить пісня «Моя земля». Моя земля, краса моя.
моя земля, любов моя. Роки летять. Саме таку назву носить наступна пісня, яку колектив виконує для вас. Швидко не летіли роки, колектив «Червона калина» своїм прикладом доводить, що залишатися молодими можна у будь-якому віці, якщо займатися справою, яка тобі дійсно подобається. Вони обожнюють співати для вас. І наступна пісня у їх виконанні «Поміж горами, поміж ярами». Поміж горами, поміж ярами, де шлях шлях.
Прошу, не крийтесь, правду скажіть, чи мені дівчино мила, ти правди хотіла. Вородить жито, визріє овес, ще прийде мир, здобутий в перемогах, і тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога. Ще будуть квіти, бджоли і нектар, нап'ються пуп'янки живильної водиці, і тільки кров пролита на вівтар розквітне маком золотій пшениці. І тільки біль ніколи не пройде за тихий рай дитячого спокою, і мирне, тихе небо голубе загоїть рани, та не нам з тобою. І буде Київ вічний і новий, повстане все, що в попелі згоріло, спечеться хліб святий і запашний, і Бог воздасть за все,
що наболіло. Образом покрови я кричу і молю до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. За наше тихе завтра думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Піснею до Бога, щоб жили добрі і діти, і батьки. Хай прийде любов до нашого полога, сильна Україна, вільна на віки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вірна на віки. І дійсно, наша Україна таки буде вільною і сильною, поки звучать українські пісні, поки живуть українські традиції. І завдяки такому колективу, як Народний аматорський колектив української пісні «Червона калина» Вовчківського сільського будинку культури під керівництвом Валентина Гордієнка, ми можемо бути впевнені у майбутньому і нашої пісні, і нашої культури, і нашої України. Дякуємо вам за те, що вже 30 років даруєте свою творчість усім нам. Дякуємо за те, що закохуєте нас в українську пісню. І хоч сьогодні ви дарували подарунки, пісенні подарунки усім глядачам, тепер прийшов час їх приймати. Тож я запрошую до вітального слова голову Переяславської міської територіальної громади В'ячеслава Володимировича Саулка. Доброго дня, дорогі наші односельці, дорогі друзі, дорога наша громада. Ви знаєте, за останній час я, мабуть, сьогодні вперше вийшов на цю сцену з неймовірними емоціями, і з великою щирістю серця, і великою любов'ю і поваги до цього колективу. Це не просто «Червона калина», це серце нашої громади. «Червона калина» –
калинове намисто, яке ви щойно зняли, її рубінові ягоди завжди нагадували нам і символізували мужність наших героїв, мужність тих людей, тих воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Це символ держави, з яким народжується кожна людина. Це любов до рідної хати, це любов до батьківського краю, це любов до рідної землі, це любов до батьківщини. Це неймовірна назва. І сьогодні те, що ви показались тут, я багато дивився на вас. Я в Фейсбуці, в Ютубі, мабуть, мільйони переглядів бачив, тільки лайків дивився, і сьогодні вперше вживу побачив цю мелодію, цей спів. Це символ вашої громади, це велика любов. Я вам безмежно щиро дякую. Я хочу, щоб вся громада сьогодні, весь зал піднявся і щирими оплесками подякував, бурними оплесками цю легендарну плеяду, цих легендарних наших сільських жінок. Вони уособлюють вас усіх сьогодні. Вони є співом нашої громади. Село народжується і живе заради такого щирого українського співу. Я вам щиро, безмежно щиро дякую. Тетяна Петрівна, весь колектив, Валентин Гордієнко, ви неймовірні сьогодні на цій сцені. Вами ми всі пишаємося, ми любимо вас. Я радію за вас, ви не просто староста села. Ви оцей спів, оце серце цього села і всієї нашої громади. Ми вам щиро дякуємо. Нехай ваша мелодія, нехай ваші серця ніколи не гаснуть в ваших душах. Нехай вони будуть завжди. Нехай оцей перший такий дитячий, молодий ювілей, 30 років, він буде тільки початком майбутнього такого вдохновення, такої великої творчості. Любіть життя, любіть людей, живіть заради дітей, заради людей, і для них живіть, і співайте для них, вони тільки будуть радіти вам, да. Вам щиро, щирі слова вдячності. Дякуємо, Тетяна Петрівна, дякуємо чудовому колективу, і ще раз оплески, шановні друзі. Зараз дякуємо. Шановні друзі, від нашої громади, від міського голови, від всіх депутатів ми хочемо привітати і висловити широку, щиру подяку цьому колективу. Все, що я хотів би сказати, тут все написано. Тому, Тетяна Петрівна, художній керівник, ви для мене є символ як староста. Ну, Валентину Гордієнко, так. Ви сьогодні очолюєте оцю прекрасну, дійсно, прекрасну жіночий колектив. Так, нехай тільки радіють. А ваші руки ніколи не устають грати, грати і співати для наших чудових, прекрасних дітей, людей і для всієї громади. Дякую. Ну, Тетяна Петрівна, квіти, це, звичайно, буде вам. Да, так. Ну і відповідно, да, шановні друзі, да. Нехай знімайте, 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 да. Да. Шановні друзі, нехай цей баян, нехай цей акордіон ніколи не знає усталості у цих чоловічих руках, да. Все, за вами громада, ми вам дякуємо. Грайте, співайте для людей. Любіть себе, любіть мистецтво. Так, і дякую ще раз усій нашій громаді. Дякуємо чудовому, прекрасному, перевершому колективу. Щирі вдячність і слова наші незмінні, чудові, наші ведучі владі, всьому відділу культури. Молодці, браво, я вас вітаю. Спасибі. І це не останні привітання і не останні подарунки на сьогодні, тож я запрошую до слова директора Переяславського центру культури і мистецтв Людмилу Михайлівну Бездольну. Доброго дня всім присутнім. Приєднуюсь до всіх слів, до всіх побажань, до всіх привітань, які сьогодні лунали на вашу адресу. Хочу подякувати щиро за ваш труд, за вашу працю, за вашу єдність. Саме зараз, в цей важкий час для нас, для нашої країни, дуже пишаю, що в нашій громаді є такі всі творчі колективи, всі вони функціонують у всіх клубах нашої Переяславської громади. Ви великі молодці, адже тільки словом, піснею, танцем ми сильні і ми допомагаємо, і ми тримаємося. Тому що поки ми співаємо, поки ми знаємо наше слово і його пропагуємо,
ну, поки ми живі, нас не подолати. Дякую вам за цю працю від відділу культури і центру культури, хочемо подякувати вам. Подяка Народному ансамблю української пісні «Червона калина», керівник Валентин Гордієнко Вовчківського сільського будинку культури за сумлінну працю, безперервний творчий пошук, високу професійну майстерність, вагомий внесок у примноження духовних цінностей, активну участь у культурному житті Переяславської міської територіальної громади та з нагоди відзначення 30-річчя від дня створення колективу. Валентин Шуткевич. Ну, а квіти, я думаю, ви дозволите мені подарувати чарівній жінці, яка є берегинею от осередку культури в цьому селі. Надія Андріївна, вам. За вашу силу, за вашу міць, за вашу людяність, за те, що ви тримаєтесь от Вовчкові, як ніде. От такий творчий колектив, така творча людина. Я вами пишаюся. Ви великі молодці, тому це вам. А це невеличкий подарунок, це праска, щоб ви завжди були отакі ошатні, гарні, красиві, як ви є зараз. Щиро дякую ще раз. Ну і хоч багато було сказано теплих слів і побажань, я впевнена, що є ще що додати одній людині, яку я навіть не знаю, як тепер правильно представляти, чи то співоча староста села Вовчків, чи староста співочого села Вовчків. Тетяна Постолюк, слово вам. Дякую. Дорогі мої односельці, дорогі земляки, присутні всі в цьому залі, сьогодні в цих стінах пройшов ще один благодійний захід. Цей захід найбільше всього ми колективом проурочуємо на допомогу нашим Збройним силам України. Ми ніколи не повинні забувати, завдяки кому ми сьогодні з вами тут зібралися, завдяки кому ми зустрічаємо ранок, зустрічаємо день і ніч. Ціна життя наших захисників і захисниць, і нашого в цілому, нашої незалежності, нашої свободи сьогодні може бути в отому маленькому ящичку. Я думаю, що той донат знайде той маршрут, куди він сьогодні передбачений. Хочу сказати, що тема була дійсно, це 30-річчя утворення нашого художнього колективу. На сьогодні це уже народного. Ми щиро вдячні вам усім за ці вітання, які сьогодні линуть, за цю підтримку нас, що ви сьогодні є з нами. Але все рівно нам більше хотілося працювати не на свято, а працювати на підтримку. Сьогодні, завдяки тій обстановці, яка сьогодні є в нас в Україні, воно нам не дуже святково на душі. Дуже важко сьогодні нам, колективу, було виступати на цій сцені. У кожного в нас біль, у кожного в нас є свій смуток. І не побоюся сказати, навіть така велика ненависть до ворога. Але ми збираємося всіма силами, всіма зусиллями і несемо нашу українську пісню у маси. Саме пісня нас єднає і нас поєднує. Наш репертуар сьогодні показав оту велику підтримку до наших захисників, оте велике переживання за те, що є сьогодні в нашій країні. Ми сильні, ми не здамося ворогу, ми були, є і будемо вільними завжди. 30 років колективу. За цей час
в колективі змінювалися час від часу його учасники. Але я сьогодні хочу згадати всім теплим словом, адже ви допомагали нам існувати, допомагали нам розвиватися. Сьогодні дуже сумно згадувати про тих, хто відійшов у вічність. Ми за ними сумуємо, ми їх постійно згадуємо. Вони залишили великий слід у нашому в житті колективу. Сьогодні я хочу звернутися до колективу, подякувати їм за те, що вони, незважаючи ні на що, ні на сніг, ні на мороз, ні на спеку, ні на те, що вони жертвують своїм особистим часом, який могли б сьогодні приділити своїм сім'ям, але вони уже 30 років не дають заростати стежині до цього сільського будинку культури. Багато проспівано пісень, багато було концертів. Вже нараховується майже понад 200 пісень, які ми співали, переспівували. Але хочу сказати, що протягом уже більше 10 років, з 14-го року, з наших вуст на сцені, де ми були, жодного разу принципово не прозвучала пісня на ворожій мові. Коли почалася війна, ми не знали, що робити, як і всі, ми були в розпачі. Але пізніше, як і інші колективи з 23-го року, ми почали нести пісню у маси на підтримку наших ЗСУ. І на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня, колективом на підтримку ЗСУ було перераховано близько 100 тисяч. Це з вашою, дорогі, допомогою. Це все це зробили ми з вами разом. Я сьогодні хочу щиро подякувати за те, що всі 30 років нам надавали допомогу наші сільхозвиробники. За те, що підприємства, які є розташовані і діють на території села, теж ніколи не стояли осторонь. Молоді підприємці, які буквально в цьому році ось утворилися, вони теж сьогодні нас там закулісно щиро вітали. Всіх ви знаєте їх в лице, щоб не затримувати вашого часу. Хочу всім побажати колективу, всім присутнім, вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, світлого яскравого сонечка і переможного миру. Слава Богу! Слава ЗСУ! Слава Україні! Дякуємо всім! Дякуємо за велику підтримку всім, всім і кожному! І ще я запрошую до слова вашу колегу, старосту села Гланичів Світлану Кондратенко. Доброго дня всім присутнім! Доброго сонячного дня всім вовчківчанам Вовчківському старостинському округу! Цим чарівним жіночкам і чоловікам. Вони, мабуть, майже всі мого віку, але вони такі молоді і красиві. І ви знаєте, як ніхто, як сільська жінка, я розумію, як важко їм відірватися на ці всі репетиції, тому що, як завжди, вдома багато сільської роботи. Діти, чоловік і все інше домашнє господарство. І я захоплююсь цим колективом, захоплююсь всіма, хто бере участь у художній самодіяльності. Тому що вони у цей важкий час, коли важко не те, що говорити, а співати взагалі важко. Тому що дуже багато пісень, вони звучать про воїнів, про захисників. А ми знаємо, що в нас дуже часто зараз погані новини, і тому на душі в кожного комок, який заважає співати. А вони молодці, вони співають. Хто
як не вони, хто як не ми, будемо нести ось це світло, яке береже корінь нашої нації, нашу мову, нашу пісню. І тому я хочу подякувати вам, хочу побажати здоров'я, що найголовніше, але ж, звичайно, перемоги і миру нашій землі. І хай вам такий невеличкий наш подарунок від усіх жителів Старостинського округу Гланишівського, щоб вам трошки насолодив душу. Вітаю вас і бажаю творчих злетів. Ну, я бачу, що бажаючи привітати не закінчується. Я дуже вибачаюся, ви знаєте, хвилювалася, ой, все скорочувала в голові, перекручувала, але ж я не сказала ще самого головного. Я сказала, що дуже дякую кожному із вас, що ви підтримуєте нас всі ці довгі 30 років, але сьогодні серед нас в залі є ще люди, яким я хотіла від щирого серця подякувати і від колективу, але це всі ці емоції, вони сьогодні трошки зводять в сторону. Сьогодні є присутні в нас, буду по такому порядку, отець Михайло, який робить великий внесок сьогодні на підтримку Збройних сил України. В храмі нашому Вовчківському щонеділі не замовкає щира молитва за наших воїнів, за усіх нас, українців. Також сьогодні у залі вже нас вітав наш очільник громади В'ячеслав Володимирович. Я знаю, що він завжди дуже переймається культурою. Я знаю, що знала і вірила, що він сьогодні, ну, щоб там не було, я не знаю, що мало впасти б з неба, щоб його сьогодні не було з нами. Я знала, що він буде, тому що він для нас, ви знаєте, ми сьогодні стоїмо як ото діти, а він сьогодні як батько, який прийшов підтримати своє чадо. В'ячеслав Володимирович, ми вам дуже вдячні, що ви шануєте, любите, бережете нашу українську пісню. Є сьогодні присутні Ліда Миколаївна Оверчук, це секретар нашої міської ради, дуже вдячна, вона старається не пропускати наших концертів, я завжди бачу її очі з такою підтримкою, завжди видно, що щиро. Дякуємо. Є присутня Оксана Серахмімівна, теж заступник нашого міського голови. Я дуже дякую, Оксана Серахмімівна, що ви всі свій час сьогодні уділили нам. Ми дякуємо. Дякуємо, можливо, когось не назвала. Колегам дякую, що сьогодні є присутні. Всім гостям дякуємо. Всім-всім вам, хто вибрав час і сьогодні підтримав нас, а саме головне, підтримав наших захисників. Поряд, я вже представлю, мабуть, сама вийшла в роль. Поряд наша стоїть колега. Це хоче від працівників старостату, вона підказує, це наша бібліотекар. Всі ви її знаєте, чудова людина, яка завжди нам допомагає, підтримує. Надаємо слово. Працівники старостату вітають народний аматорський ансамбль, правильно, української пісні з 30-річчям творчої діяльності. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, родинного тепла, благополуччя, добра, душевного спокою, мирного неба, нашої української перемоги, творчих успіхів, нових гарних пісень. І дякуємо вам за вашу творчість. Так, кому? Валіка спеціалює. Валік, давай. Все.
Ну що ж, ми дякуємо народному аматорському ансамблю української пісні «Червона калина» Вовчківського сільського будинку культури під керівництвом Валентина Гордієнка. І, звісно ж, дякуємо кожному з вас за те, що були з нами в цей непростий час, за вашу підтримку та любов, за ваші донати і, звісно ж, за ваші оплески, теплі слова і позитивні відгуки, які будуть додавати сил і натхнення колективу працювати ще далі і далі і зустрітися тут, у цій залі, ще не на одному ювілеї. Дякуємо вам, бережіть себе і разом ми збережемо Україну. Усього вам найкращого і до зустрічі. А зараз разом давайте «Ой, у лузі червона калина». Червона калина, ой.